Ніхто не друкує зараз кошти. Інфляція знизиться на 25-й рік навіть 6%. Тобто це майже рівень довоєнний. До цього може додатися ще такий ефект, як втеча капіталу. Це такий сигнал дуже такий для них тривожний. Для нас приємний, для ставка і доходи, які можна отримати по облігаціях зараз, вони більше, ніж те, що пропонують банки по депозитах. Той, хто інвестує, фактично допомагає країні. Вітаю, ви на YouTube-каналі «Ми Україна». Мене звати Вікторія Малосвітна. І сьогодні ми поговоримо про наші з вами гроші. Що зараз відбувається на валютному ринку, скільки проситимуть за долар до кінця цього року і що буде з валютою після нашої перемоги, а також про те, де краще зберігати гроші, в якій валюті. Про все це ми поговоримо з моїм гостем. Це Емал Бахтарі, фінансист, банкір, керівник валютного підрозділу одного із комерційних банків. Пане Мале, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, пропоную розпочати з курсу валют. Ця тема цікавить без перебільшення, мабуть, кожного, хто живе в Україні, поза її межами, тому що і пересилають грошові переводи рідним, які ті також використовують у своїх потребах. Отже, офіційний фіксований курс долара НБУ не змінюється з 21 липня минулого року, і він, я нагадаю, становить 36,5 гривень за долар, а офіційний курс євро на сьогодні він знизився і тепер становить 40 гривень за євро. Отже, ми бачимо останніми днями, що трошечки зростає вартість долара. Він наразі становить приблизно 37,70, в той час як курс євро приблизно зберігається на рівні 41,6 гривень. От що відбувається зараз з курсом? І чого чекати найближчим часом? Ну, дивіться, головне, що треба розуміти, що фактично курс гривні до долара офіційний, він не змінюється, він зафіксований. І це правило, воно діє перш за все на міжбанківському ринку, тобто там, де торгують найбільші експортери, імпортери, це найбільший ринок. Але крім нього є ще ті курси, які ми бачимо як споживачі, як населення в касах банків, наприклад, да? Або в додатках мобільних телефонів, де банки також пропонують купувати, продавати безготівкову валюту, там інші курси. Або коли навіть ми використовуємо пластикові картки, платіжні для того, щоб за кордоном наші люди використовують для розрахунків, там ще інші курси. Тобто треба розуміти, по-перше, що курси можуть різнитися. Це перше. По-друге, курс гривні до долара, він залишається незмінним, як ви правильно сказали, з липня минулого року, як Нацбанк його зафіксував після невеличкого, вже, мабуть, суттєвого 25-відсоткового коригування. А інші валюти, наприклад, такі як євро, як фунти, як будь-які інші, да, крім долару США, вони змінюються постійно, тому що на світових ринках їх курс до долара змінюється. Тому, якщо ми кажемо, що долар 36,56, точніше, є офіційним і він незмінний, то інші валюти, такі як євро, такі як долари канадські, наприклад, франки, фунти, вони, звичайно, через зміну пари долар-євро, наприклад, або інші, вони постійно змінюються. Вони можуть падати, підніматися, тобто в гривневому еквіваленті вони будуть постійно змінюватися. Це нормально, це робота ринку. І треба розуміти, що ринки в нас різні і ситуація на них різна. В цілому в країні ми бачимо, що зберігається дефіцит валюти, тобто країна внаслідок бойових дій, внаслідок цієї повномасштабної агресії, вона, звичайно, втратила певну частину свого експорту. Це там, де ми заробляємо іноземну валюту. А імпорт, звичайно, він залишився майже на тому ж самому рівні. І оцю різницю при зафіксованому курсі фактично весь час військових дій, вже півтора року, покриває Національний банк. Тобто він на ринок продає з своїх резервів ту валюту, якої не вистачає. І ця ситуація, вона зберігається. В принципі, на сьогодні ми бачимо і спостерігаємо за тим, скільки Національний банк продає і чи ця сума зростає, чи є ризики того, що це змусить переглянути, наприклад, курсовий коридор, який зараз встановлений? А є такі ризики? Ми бачимо, що ні.
тому що з початку року сума, яку Нацбанк вливає на міжбанківський ринок, вона плюс-мінус стабілізувалася. Вона була трошки вищою на початку року, перші два місяці до 3 мільярдів доларів доходило, зараз біля 2 мільярдів, навіть до цього. І вважаючи, що резерви Національного банку знаходяться на історично рекордному рівні, ми бачимо, що загрози такої великої немає, і вони продовжують зростати, тим самим збільшуючи той запас міцності, який має Національний банк. Тобто з комунікацій, з новин, які ми чуємо від регулятора, ми розуміємо, що для нього це не є великою проблемою. Нам продовжує надходити міжнародна допомога в вигляді грантів, в вигляді кредитів, які збільшують наші резерви. І таким чином ми можемо компенсувати той недолік валюти, який надходить в країну. В такій ситуації ризиків поки що ми не бачимо. І це з кожним днем виглядає більш надійно, більш стабільно, взагалі порівнюючи з початком війни, коли не зрозуміло було, чи буде допомога, в яких вона буде обсягах, чи буде вона регулярною, тоді набагато більше було ризиків. І Нацбанк на початку, першого півріччя, скажімо так, після початку повномасштабної війни витрачав набагато більше, щоб стабілізувати ситуацію. І вже з липня минулого року вона більш-менш стабільна. І сказати, що щось зараз загрожує суттєво, наприклад, для того, щоб переглянути курс, не можу. Ми не бачимо. І таких загроз стало набагато менше. Ситуація виглядає набагато більш прогнозованою. І це дуже важливо, тому що це пояснює, чи варто зараз боятися настільки девальвації. Якщо почитати комунікації регулятора, які він каже, що курсова стабільність зараз для гривні, вона є дуже важливою, наприклад, з точки зору її впливу на інфляцію. І це такий якір, який тримає і дає можливості інфляції офіційній, яка на сьогоднішній момент знижується, не розкручуватися і виглядати відносно стабільною. Прогнози по інфляції зараз всі дуже позитивні в плані того, що вона знижується, зменшується. А за рахунок чого зараз знижується інфляція? Цікавими є офіційні дані, що, наприклад, за останні пару місяців цього літа вона була, скажімо так, менше навіть виявилася, ніж прогнозована, тому що знизилися ціни на сирі овочі, на продукти, які є ключовою в корзині, яку оцінює один з ключових факторів в корзині споживання для розрахунку інфляції. Більш-менш стабільними були ціни на паливо, тобто вони були незмінними. Але зараз ціни на паливо поповзли вгору, і це також може вплинути на інфляцію? Трошки вплине, але не суттєво. Тобто це не критично, воно не змінить тренд, воно не збільшить інфляцію, воно буде поступово додавати, але там є розрахунки, що це буде менше відсотка, якісь десяті відсотка, які додадуться, тому що паливо зростає поступово через те, що були повернуті податки, да? Акцизи, ПДВ. І тому ефект буде, але незначний порівняно з тим, що має, наприклад, відновлення виробництва, бізнес адаптувався, економіка адаптувалася до цих умов. Умов, коли пережили перший шок, пережили зростання цін через те, що було недовиробництво, дефіцит якихось товарів. Зараз всі логістичні канали, тобто поставка з-за кордону імпортних товарів, наш експорт більш-менш владнався, він знайшов шляхи. І в таких умовах для зростання цін немає передумов. Не забуваємо, що, наприклад, комунальні платежі. Да, вони залишаються, тарифи на комунальні платежі, тобто на воду, на електрику, десь були переглянуті, але в цілому, особливо на газ, наприклад, опалювальний сезон, ці тарифи не переглядалися. А це теж суттєвий чинник інфляції. Вони заморожені під час війни, залишаються. До кінця року інфляція буде знижуватися? Чи які взагалі прогнози і на наступний рік? Чого ми очікуємо? Прогнози офіційні. Якщо їх подивитися на сайті Національного банку, вони цікаві тим, що Нацбанк на кінець року очікує, що інфляція знизиться до 10,5%. Наступний рік вони очікують ще нижче, здається, це 8,5%, і на 2025 рік навіть 6%. Тобто це майже рівень довоєнний. Тобто це означає, дуже оптимістично. Так, але це реальні очікування. Тобто вони аналізують дійсно всі фактори, які можуть призвести до подорожчання. Да?
ми бачимо, що немає таких ключових факторів, які можуть вплинути на те, щоб ціни росли. Немає якоїсь емісії гривні. Тобто ніхто не друкує зараз кошти, які можуть призвести до знецінення гривні. Ми багато залежимо, звичайно, як країна, від міжнародної допомоги. Вона також запланована, якщо ми бачили ці новини, міжнародні агентства, Європейський Союз, західні партнери вже мають довгострокові плани по підтримці України, де оголошені суми, які вони вже планують виділити Україні. Тобто ми можемо казати, що на ці роки допомога буде. Є графік, це означає, що і бюджет буде виконаний, і стабільність макрофінансова, макроекономічна залишається, і ризиків того, що, наприклад, військові політичні ми прибираємо, да, бо це взагалі не передбачувані речі, але ризики для нашого експорту, для наших аграріїв, вони залишаються, звичайно, але вже не такі суттєві, як були. Ну, наприклад, та ж історія з зерновим коридором, ми бачимо, що припинилося, але вже адаптувалися. Наші аграрії вже змогли знайти шляхи, як експортувати свою продукцію, навіть в умовах, коли ми фактично в блокаді знаходимося. Там все змінюється, але не настільки критично. Пане Мале, от знаєте, цифри, вони якісь такі оптимістичні, але коли заходиш в магазин, і я коли дитині своїй купувала шоколадку по 30 гривень, там 35, то зараз ця шоколадка коштує 50. Коли ліки коштували 160 гривень, зараз ті самі ліки того ж самого виробника коштують 280. Ну, то якось мало дуже оптимізму про те, що от інфляція знижується. Навпаки, здається, що ціни ростуть і такими дуже великими темпами. Ну, дякую. Це ви прямо в точку потрапили, тому що все, що стосується інфляції і зростання цін, для пересічного споживача має декілька таких, знаєте, дуже неприємних моментів. Перше, я це дуже багато чув від друзів, колег, про знайомих, що ну як може бути інфляція там 11%, якщо я пішов, от як ви кажете, про шоколад або на хліб, на молоко, ціни зросли вдвічі. Да? По-перше, я завжди кажу, ну дивіться, інфляція має свій механізм розрахунку. У кожного своя інфляція, це моя улюблена фраза. У вас своя інфляція, в мене своя інфляція, в кожного споживача, тому що кожен споживає певний набір товарів. А вони дорожчують по-різному. Тому що те, що робить Держкомстат, коли він обраховує інфляцію, він бере усереднений результат. По всій країні, по всіх товарних групах, які входять в корзину, наприклад, споживчу. І тому вона виглядає, завжди буде для всіх виглядати дивно, тому що в мене не така, а й в мене не така. Бо я купую це, а я купую там, і я купую тоді-то. І, звичайно, мені здається, запитаю кожного. Кожен скаже, що все виросло, здорожчало дуже сильно. Це також є. Є ще такий психологічний момент, що ми дуже помічаємо, коли ціни зросли. Але коли вони знизились, наприклад, на базарі, ви купуєте овочі чи яйця, які дуже ціни змінюються протягом року, ми на це приємно здивовані, але потім ми про них не згадуємо, тому що запам'ятовується, наприклад, саме подорожчання. А те, що здешевшало, ну, воно проходить повз. Є механізми обрахунку, тобто сказати, що десь нас дурять тим, що неправильно рахують інфляцію, ми не можемо. Всі ці речі контролюються, їх моніторять, це звітується, за цим дивляться і в Світовому банку, і в МВФ. Якби розрахунки по інфляції були десь маніпульовані чи неправильно розраховані, повірте, нам би про це обов'язково вже сказали, перш за все, наші західні партнери, міжнародні організації. Але це все публічно, це все відкрито. І це, звичайно, важливо розуміти. Але і треба ще дивитися, що правильно розуміти ту цифру, яку нам показують. Коли, наприклад, нам кажуть, в липні інфляція склала там 11,3%. Що це означає? Це не означає, що всі ціни з початку року виросли на 11,3%. Ні, це означає, що та корзина, яку розрахували цього року, до тієї корзини в липні минулого року, в середньому вона здорожчала на 11,3%. Тобто офіційні дані інфляції завжди рахуються місяць цього року до місяця минулого року. Чому це важливо? Тому що протягом року є такий фактор сезонності. Взимку, восени зростають ціни на одну продукцію, да? Навесні, влітку вони знижуються. Тобто, щоб порівнювати порівнювані речі, не біле з теплим, да? Потрібно порівнювати, наприклад, що я
купував цього липня з тим липнем, який був минулого року. І тому, правильно розуміючи інфляцію, можна зрозуміти, чому саме так її до нас доводять. А те, що вона буде знижуватися, ну це оптимістичний прогноз. Звичайно, можна вірити, не вірити, але подивіться, згадайте, як ціни зростали на початку війни, коли дійсно інфляція була велика. І коли курс долара був на 25% піднятий, да, до гривні, звичайно, тоді ми це одразу відчули. Та ті ж ціни на пальне, це одразу відчутно. Але з того часу вони не змінювалися. І якщо рахувати місяць до місяця, ми розуміємо, що вона пригальмувала і вона продовжує гальмувати. І оце найважливіше, що немає зворотнього процесу. Якщо повертатися до курсу долара, то ви вже сказали, що він різний і для готівкових, безготівкових, карткових операцій. А чому так? Цікаве питання. Так, це відбулося одразу з початку війни, тому що Національний банк був вимушений ввести цілий ряд обмежень на операції, які здійснюють і фізичні особи, тобто ми з вами, і компанії, юридичні особи, ми їх називаємо, да, це бізнес. Мета була одна. В умовах під час війни, під час будь-якої кризи завжди є дефіцит валюти, тому що люди перелякані, бізнес переляканий, ніхто не знає, що буде завтра. Всі хочуть перестрахуватися, купити валюту, а ті, хто її мають, не хочуть її продавати. В таких умовах, звичайно, непередбачуваності. Регулятор все, що може, він зупиняє ті операції, які не дадуть валюті просто так втекти з країни, тобто вивести їх на якісь інвестиції за кордон, чи ну, бізнес виводить дивіденди, наприклад, або населення вивозить з собою кошти. Щоб ці операції зменшити, вводиться цілий ряд обмежень. І тому вони були жорсткі на початку війни, тому що там були і обмеження по картках, і обмеження по купівлі. Не можна було в касах купувати, не можна було, так як раніше, легко переказувати гроші за кордон. Такого вже немає. І через це вийшло так, що ці обмеження призвели до того, що готівковий курс був один, безготівковий був інший, картковий був третій. І оця різниця, вона була досить суттєва. До речі, коли в липні минулого року піднімали курс, офіційний курс був збільшений, тоді один з факторів цього було те, що розрив між офіційним курсом Нацбанку і тим, що ми бачили на вулиці в обмінниках, він досяг майже 25%. І це психологічно впливає на населення, воно боїться, воно думає, що офіційний курс вже втратив якийсь зв'язок з реальністю. А ті, хто продають валюту, наприклад, ті, хто її заробили, експортери, ФОПи, айтішники, да, ті, хто заробляють цю валюту, вони дивляться на те, що вони бачать на вулиці, і дивляться на те, що вони продають реально через банки. І ця різниця, їм здавалося, що це просто, ну, якийсь грабунок, чи вони когось фінансують. Це саме тоді обмінникам заборонили так показувати один, курси так, на табло. Один з кроків – це те, щоб цього не було, щоб це не демотивувало людей продавати валюту, бо вони заробляють для всієї країни, да, і вони почнуть її просто приховувати або шукати шляхи, як її не продати. То цей крок спрацював? Мабуть, так. Я не думаю, що він головний, це не єдиний, да, але це як комплекс заходів. І ми бачимо на сьогодні, що ці курси, різниця між офіційним курсом, курсом на міжбанківському ринку і готівковим, картковим, вона вже набагато менша. Вона близько 2-3%, і це вже не створює такої великої стимулу чи мотивації приховати валюту. До речі, цікавий, можливо, момент, я думаю, що нашим телеглядачам теж варто про це розуміти, що безготівковий курс – це той курс, який відбувається без руху готівки, да, безготівковий. А те, що ми бачимо і маємо в касах банків, на вулицях, відділеннях і в обмінних пунктах, це та готівка, яку треба ще в Україну привезти. Бо постійно відбувається рух, да, привозиться ця готівка сюди, вивозиться людьми, які виїжджають з України. І витрати для банків на ввезення цієї готівки в Україну, вони значно зросли, дуже суттєво, з початком повномасштабної війни. Чому? Тому що до війни весь цей процес постачання готівкової іноземної валюти відбувався переважно літаками. У нас літаки більше не літають. Уявіть, що тепер цю готівку треба везти різними каналами, шляхами, наземним транспортом, відповідно, зросли витрати, пальне, охорона, кількість залученого транспорту, робітників. Тобто всі ці витрати, вони лягають на собівартість. Тому готівкова валюта, вона має бути дорожча, ніж безготівкова.
Купувати вигідніше безготівкову валюту. Було, до речі, цікава теж тенденція. Ми завжди думали, що вона залишиться так, але нещодавно був прецедент, коли готівка, її купити в касах банку було навіть дешевше, ніж безготівку. Чому це відбувається? Знову ж таки, тому що про те, що ми казали, ринки різні і є ряд обмежень. І він призвів до того, що в якийсь момент на готівковому ринку був профіцит. Люди більше принесли готівки. Вона не може так легко взяти, перетікти на безготівковий ринок. І, відповідно, там вийшло так, що навіть якийсь період готівка в касі коштувала дешевше, ніж купити, наприклад, в додатку або через банк безготівковий. Тобто ринки вони між собою корелюють, але трошки можуть періодично бути нижче чи вище. За цим треба слідкувати, дивитись. Тут немає якоїсь сталої прям закону чи от тенденції якоїсь. Може бути по-різному. Найкраще це, звичайно, коли немає жодних обмежень. Коли можна вільно купувати, продавати і для нас з вами, і для бізнесу. Це ідеально, тоді всі курси на всіх ринках вирівнюються. Але коли є якісь ліміти щомісячні, якісь обмеження і так далі, воно завжди створює тут більше, тут менше, тут... Невеличкі такі коливання. Так, воно завжди буде. А чому коливання часто відбуваються такі невеликі протягом дня? От, для прикладу, зранку ти дивишся в телеграм-каналі курс 37.62, потім через 2 години 37.65, потім уже ще через 3 години 37.60. Ну, якщо ми кажемо про долар, 70. Да, так. Якщо ми кажемо про долар, то це більш за все готівковий курс, який може стрибати, тому що він реагує на те, як веде себе по суті населення. Якщо воно принесло багато валюти в каси банків, то, звичайно, курс буде знижуватися, бо її треба буде кудись діти, відповідно, і витрати зростають. Якщо населення не продає, а приходить і всі хочуть купити, звичайно, що курс буде зростати. Тому що це чиста реакція на те, який баланс склався в цей момент протягом дня купівлі-продажу. Попит і пропозиція. Так, абсолютно вірно. Зараз говорять про ймовірність послаблення саме плаваючого і повернення до плаваючого курсу валют. І це також була одна з умов, до якої нас схиляють у Міжнародному валютному фонді для того, щоб допомога Україні продовжувалася. То як швидко це може статися? Як швидко Нацбанк зможе зняти оці такі сталеві обмеження, так, які ми маємо зараз? І що тоді чекати від валюти і від курсу? Я навіть почну з трошки іншого. Навпаки, я вам скажу так, що, до речі, наші партнери з МВФ, да, іноземні організації, міжнародні фінансові, вони кажуть про те, що фіксований курс, коли курс гривні до якоїсь валюти, наприклад, до долару, не змінюється і постійно на одному тому ж самому рівні, він має свої недоліки. Він нас з вами привчає до думки про те, що це так буде завжди. І тоді, якщо він трошки об'єктивно по якимось причинах зміниться, це може легко приводити до паніки. Це було, згадайте, в часи Януковича, коли долар був 7,99-8, і будь-який рух на копієчку вгору чи вниз призводив до того, що всі бігли міняти в обміннику свою валюту. Тому що привчання населення і бізнесу до того, що курс незмінний, це така хибна практика. Це призводить до того, що люди розслабляються, люди думають, що коливання – це погано. І якщо щось трапляється, треба бігти в банк, забирати свої депозити, купувати валюту. І це створює паніку і руйнівні тенденції для економіки. Тому валюта має, курс має плавати, як це було до війни в нас, наприклад. Да? І для цього треба знімати обмеження, про які каже Нацбанк. Але ж як далеко цей курс запливе? Для цього є в нас регулятор і його резерви. Тобто вони, до речі, в своїх комунікаціях дуже багато разів це підкреслювали, що вони хочуть дати курсу більше плавати, але під їх контролем. В якихось певних межах, так? Так, дуже обережно, тому що під час війни взагалі паніку спровокувати дуже легко. Да? Це в мирний час, да, паніка пов'язана з курсом, вона однією смс-кою або однією новиною може бути породжена. А в військовий час, звичайно, що роль регулятора зараз надзвичайно важлива, тому що він має тримати процес під контролем. Показати, що немає приводу для паніки, показати, що в нього є кошти підтримувати той курс, який є. І він зможе, те, що вони анонсували, вони показали свою логіку зняття обмежень, які є, бо це дуже важливо, це потрібно для економіки. Чим менше обмежень, тим легше працювати бізнесу. Чим менше обмежень, тим більше шансів, що іноземні інвестиції
який будуть приходити в Україну, вони збільшаться хоча б в своїх обсягах. Бо якщо ми не випускаємо їх назад, то, звичайно, нові кошти сюди не прийдуть. І це вони чітко анонсували, що вони хочуть це робити. Звичайно, вони ніколи не кажуть, коли це трапиться, завтра, вівторок, там, вересні чи так далі. Вони кажуть, ми дивимося за інфляцією, ми дивимося за балансом попиту і пропозиції на валютному ринку. І якщо все більш-менш окей, ризиків немає, вони будуть знімати поступово один крок за іншим, за іншим. Тобто більше дозволяти купувати, знімати якісь ліміти, знімати якісь обмеження там, з документами пов'язані, чи для операцій ну, не резидентів, іноземців, яких в Україні також багато, іноземних компаній. І це дуже завжди позитивний сигнал. Це позитивний сигнал і для світу, і для інших міжнародних гравців, що в Україні стабілізована ситуація, що вона, ми не бачимо ризиків. Ми настільки впевнені, що все буде добре, що навіть знімаємо обмеження. Це навіть психологічно дуже класно. Тобто курс можуть відпустити, а вартість долара може залишитися на тому рівні, яка й була? Скажімо так, це буде дуже обережно для того, щоб ну, дати йому більш коливатися, можна або відпустити повністю. В яких межах можуть дати коливатися? Я хочу для себе зрозуміти, скільки може коштувати тоді долар в обміннику, от, якщо курс відпустять. Це буде це 50 гривень, 60, не дай Бог, вище. Це ну, дуже я страшно. Я думаю, що такими цифрами точно лякати ніхто не буде, тому що це занадто. Це ніхто сюди не буде відпускати. І, звичайно, ніхто не скаже навіть коридор, який буде встановлюватися тим чи іншим чином. Можливо, він буде розширений нині існуючий коридор. Він складає 1% від офіційного курсу. Можливо, він буде розширений. Відповідно, збільшаться витрати Центрального банку на інтервенції, тобто коли вони продають на ринку. Але, щоб сказати, що це призведе до того, що курс зросте там, до 45-50, звичайно, такого не можна допускати. І якщо будуть тенденції для того, щоб долар буде зростати, я думаю, що регулятор буде просто більше продавати валюти, щоб не давати різко зростати. Можливо, поступово, так, щоб ми до цього звикали, щоб економіка адаптувалась. Але найстрашніше – це різкий скачок, який може спровокувати паніку. Я не думаю, що таке буде. Ми навряд чи у нього, я маю на увазі, у Центрального банку, на сьогодні є всі ресурси, всі можливості для того, щоб не дати паніці на ринку з'явитися взагалі. Я думаю, що все буде добре. Ну, знаєте, для людей, у яких зараз є доларові кредити, навіть поступове зростання – це вже дуже погано. Так, це залишається для них проблемою, тому що, звичайно, девальвація, вона для нас з вами це просто ціни, да, це знецінення гривні, а для них це ще й збільшення витрат. Тому, звичайно, для них завжди важливо якомога швидше знайти можливості або закрити ці кредити, або конвертувати їх в гривневі. В ідеалі, для того, щоб не нести цього валютного ризику. І це для них предмет домовленості з банком. Треба звертатися і обговорювати можливості з банками змінити валюту цього кредиту. Тобто така можливість є? Таких прецедентів дуже було багато. І в усі кризи, які ми бачили, і в 8-му, і в 14-му, і зараз, багато було фактів, коли банки пропонували своїм клієнтам по-різному, різними схемами конвертувати. Тому що навіть банку самому не цікаво доводити до кризового стану клієнтам. Банку цікаво і дуже важливо, щоб людина мала змогу повертати ці кошти, щоб вона мала свою роботу, свій бізнес і повернула всі кошти в цьому розмірі для банку. Тому що не йти на зустріч для банку, да, сказати ось тільки так, і не інакше, шукай як хочеш, це, звичайно, хибна практика, тому що ну, людина може бути доведена до відчаю і потім шукати, де мій клієнт і чому він не платить, це, звичайно, неправильна практика. Потрібно домовлятися і шукати реальні можливості. І таких прикладів було дуже багато. Українці звикли зберігати свої заощадження. Це були і долари, це були і євро. На жаль, така зараз нині ситуація, що мало вдається заощаджувати, тому що в країні війна, тим більше багато доводиться донатити для наших Збройних сил, для того, щоб скоріше таки була наша перемога. І держава випустила військові облігації.
Насправді, наскільки цей механізм виявився корисним для держави і для тих людей, які купили ці облігації? Це був цікавий досвід, тому що і до цього Мінфін випускав облігації для того, щоб поповнювати кошти бюджету. Ці кошти йдуть напряму в бюджет для тих витрат, які ми несемо. А ось ці військові облігації, по своїй суті, це такі ж самі облігації, але вони мають і назву, і неймінг, скажімо так, військові. Да? Тобто це для тих, для фізичних осіб, для нас з вами, хто може і сьогодні купити в будь-який момент таку облігацію, він допомагає, знаєте, трошки по-іншому глянути на цю операцію, що з одного боку ти купуєш цінний папір, який має свою доходність, який принесе тобі, наприклад, на сьогодні доходність більше, ніж простий депозит. Вони доходи по облігаціям, наприклад, вони не оподатковуються, тобто вони більше, ніж доходи по депозитах в банках. І це якби, по суті, як інвестиція, це спосіб зберегти свої заощадження, да, зберегти, примножити. А з іншого боку, ти реально допомагаєш країні в цей момент. Тобто кошти, які йдуть від продажу військових облігацій, вони йдуть до держбюджету. А сьогодні, наскільки ми знаємо, всі кошти, які збираються державним бюджетом, вони йдуть на оборону. Міжнародна допомога, кошти наших міжнародних партнерів, вони не можуть витрачатися на військові потреби. Це теж треба розуміти, що ці кошти йдуть на бюджет, на інші бюджетні потреби, а всі кошти, які ми збираємо в бюджет з податків, це і в тому числі з проданих на ринку облігацій, вони йдуть напряму на нашу оборону. Тому той, хто інвестує, фактично допомагає країні. А коли людям повернуться ці кошти, що вони інвестували в облігації, чи, можливо, вже повернулися тим, хто першими купив ці облігації? Звичайно. Тобто це процес, він безперервний. І облігації, які Мінфін продає, наприклад, на ринку, да, ті, які купують наші громадяни, наші компанії, наприклад, бізнес купує, вони мають абсолютно різні строки. Вони можуть бути тримісячними, шестимісячними, річними, дворічними, навіть трирічними і більше були. Тобто, коли ви купуєте якусь облігацію конкретно, ви знаєте, коли вона, дата її погашення. Мінфін завжди цю дату дотримується, завжди в ці дати відбувається погашення. Тобто, ви отримуєте гривні на свій рахунок. Це відбувається постійно, регулярно. Мінфін проводить аукціони з розміщення таких облігацій щотижня, кожного вівторка. І щотижня випускаються нові, щодня гасяться старі. Тому цей процес безперервний. І кожен просто для себе вирішує, наскільки я готовий, наприклад, купити таку облігацію. Я готовий на 3 місяці вкласти свої кошти. Чи, наприклад, за такої ставки мені цікаво це зробити на 2 роки. Я впевнений в тому, що інфляції не буде, ми вистоїмо, все буде добре. Я хочу таку довгострокову інвестицію зробити. Тобто тут варіантів багато, і кожен для себе робить свій особистий вибір. Тобто це набагато краще, ніж депозит. Ти і грошей більше заробляєш, і державі допомагаєш. Ну, виглядає так, тому що ставка і доходи, які можна отримати по облігаціях зараз, вони більше, ніж те, що пропонують банки по депозитах. І єдине, що треба розуміти, що якщо ви придбали цю облігацію, то треба буде дочекатися, коли вони погасяться, тобто достроково буде неможливо, да, просто прийти забрати свої гроші або продавати на ринку, але тут теж можливі проблеми. Бо якщо ви прийдете і скажете, а тепер я вчора купив, а сьогодні хочу продати, то звичайно ви втратите на різниці на між купівлею і продажем. Звичайно, там можна буде втратити якусь частину коштів. Тому варто одразу розраховувати, що от я купив на 3 місяці, я дочекаюсь. Ці кошти там і залишаться, тобто достроково їх не забереш звідти так легко, без втрат. Пане Мале, про українську валюту ми і долар, і євро, і відношення до нашої валюти ми поговорили. Хотілося б поговорити про те, що коїться із російським рублем. Тому що за долар просять в Росії вже 100 рублів, за євро – 109. Чи буде зберігатися ця тенденція? І що взагалі там відбувається на валютних ринках? Ну, бачите, в них своя ситуація з платіжним балансом – це той основний фактор, який впливає на курс валюти в будь-якій країні. У них завжди було більше валютної виручки, ніж вони її витрачали, тобто вони її накопичували.
І так відбувалося навіть минулого року, коли ціни на їх основні експортні статті, і газ, і нафту підскочили через дію санкцій і обмежень, і вони дуже багато валютної виручки отримали. Але, напевно, що ми можемо зробити висновок, що цей баланс навіть в них поступово змінюється. З одного боку, можливо, дія санкцій і обмежень, які накладають на їх економіку, на продаж нафти і газу, привели до того, що валюти стало менше, а імпорту залишилось принаймні стільки ж. От, і цей баланс змінився, і вони або до цього може додатися ще такий ефект, як втеча капіталу, вивід капіталу з їхньої країни, тому що, наприклад, бояться, да, тримати кошти всередині. І це призвело до того, що попит на валюту став більше, ніж пропозиція. Тимчасово, не тимчасово, важко сказати, дуже багато інформації там закрито, да, тому ми можемо лише бачити на реакцію їх регулятора. Ми розуміємо, що їм зараз це навіть вигідно, тому що більш високий курс долара, тобто більш дешевий рубль для них, їх економіки, зараз допомагає їм подолати бюджетні проблеми. Тобто не виключено, що це контрольовано і вони навмисно це роблять, можливо, таким чином вирішуючи проблеми дефіциту бюджету. Ну, вони ще підвищили облікову ставку. А це вже реакція. 8,5 до 12%. Це вже реакція, да. Це така нормальна реакція, до речі, Центрального банку на таку різку девальвацію, тому що вони таким чином роблять ресурси в їх валюті більш дорогими, і тоді зменшується попит на іноземну валюту. Тобто в цьому був фактор. Можливо, ще й введуть обмеження. Будемо дуже спостерігати за тим, що там відбувається, але це такий сигнал дуже такий для них тривожний. Для нас приємний, для них тривожний. Тобто, якщо валюта буде зростати, рубль буде падати, то це таки вплине на здатність Російської Федерації вести війну? Звичайно, звичайно. Девальвація – це дуже такий важкий процес, який має дуже важкі наслідки, перш за все, для економіки. Перш за все, це зростання цін. Зростання цін, інфляція – це завжди б'є по населенню, по їх платоспроможності, по їх зарплатах, по їх якості життя, рівню життя. Це б'є по бізнесу, який менше продає, тому що населення бідніє. І тому, звичайно, що девальвація – це процес, ну, всі країни пережили пострадянські девальвацію в 90-х роках. Всі пам'ятають, як тоді зростали ціни і яка була проблема із безробіттям, з економікою, як вона зупинялась. Тому сказати, що це так якась ерунда, що це нічого страшного, не можна. Все ж таки така, тим більш стрімка девальвація, вона дуже небезпечна. Сподіваюся, що російський рубль піде на дно слідом за російським кораблем, а російські війська заберуться з території України, взагалі забудуть про нас, залишать нас у спокої, а нам робити своє. Так, абсолютно, тримаємо кулачки. Пане Мале, я вам дякую за те, що ви прийшли до нас у студію і говорили на такі серйозні і важливі для кожного, хто стежить за валютними курсами, за коливаннями на валютному ринку. Для того, хто думає, як, де зберігати гроші, це справді дуже важливі теми. Дякую за те, що завітали. Емал Бахтарі, фінансист, банкір, керівник валютного підрозділу одного з комерційних банків, був гостем нашої студії. Друзі, ну і я сподіваюся, що цей ефір був дуже корисним для вас. Заощаджуйте свої гроші, донатьте на армію, підтримуйте державу, купуючи за змоги військові облігації. Ну і не забувайте дивитися YouTube-канал «Ми Україна», підписуватися, ставте нам лайки і, звісно, коментуйте. До нової зустрічі!